на голосування цей законопроект. В результаті фальсифікації цей законопроект був прийнятий. 227 голосів проголосувало за цей ганебний антиукраїнський законопроект, який позбавляє українських громадян права хоча б на мінімальну медичну допомогу. Але голосували картки моїх шановних колег Гіршфельда, Фурсіна, Микитася, Алєксєєва, Фролова і нешановного Тушківітка. Загалом семеро народних депутатів картки голосували, яких не було в залі парламенту. Цих названих семеро депутатів не було в парламенті, але їхні прізвища засвідчені як такі, що голосували за. Це називається кнопкодавство. Це означає, що в парламенті, так само, як і в суспільстві, немає консенсусу навколо питання медичної реформи, і влада, передавлюючи, фальсифікуючи, намагається протягнути цей законопроект. Головна мета медичної реформи цієї так званої, яку продавила в результаті фальсифікації влада, одна – це зменшити видатки бюджету на охорону здоров'я, скоротити тисячі лікарів, залишити без роботи, закрити лікарняні заклади під приводом оптимізації мережі лікарняних закладів, під приводом економії коштів бюджету. Всі ці так звана медична реформа, а насправді позбавлення українців права на елементарну медичну допомогу, прописані у меморандумі з Міжнародним валютним фондом. Сьогодні влада продемонструвала, як вони будуть протягувати і пенсійну реформу, і земельну реформу. Вони це будуть робити шляхом фальсифікації, зловживань, кнопкодавства і цинічного ігнорування Конституції, закону про регламент Верховної Ради. Тому ми заблокували парламентську трибуну, вимагаючи переголосування. На жаль, голова парламенту не поставив, всупереч вимогам статті 47 частини 3 закону про регламент, не поставив на переголосування за умови, коли виявлені факти кнопкодавства. Фракція Радикальної партії не голосувала за цю так звану медичну реформу, тому що це не реформа, а це тільки спроба позбавити людей отримувати медичні послуги. Коли нам розказують про те, що лікар має працювати на пацієнта, лікар має лікувати пацієнта, то ми обома руками за. Тільки ключове, проти чого ми, вони ж не договорюють, що вони пропонують, щоб лікар лікував пацієнта за його гроші. Оце головна мета реформи. Тобто людина має за все заплатити, щоб отримати медичну допомогу. Ми навіть згодні з тим, щоб платити, за однієї умови, коли в людей будуть гроші платити. Коли сьогодні мільйони людей не мають роботи, не мають грошей, живуть на мінімальну зарплату. І вони з цієї мінімальної зарплати повинні заплатити комуналку, кусок хліба купити, дитину в школу провести. А потім він ще має за все на світі платити за медицину. І причому у законопроєкті так і написано, що медичні установи вимагають оплати. Вимагають оплати. А коли в людини немає грошей? Коли їй немає за що заплатити? У мене питання, що робити цій людині? Що робити діду-бабі в селі, які отримують 940 гривень пенсії, пропахавши все життя? Що робити пенсіонерам у місті, які живуть на копійчані пенсії? Що робити людям, мільйонам людей, які на базарі торгують, не маючи елементарних доходів? Їм за чий рахунок лікуватися? Тобто держава сьогодні, оці фальсифікатори, коли вони голосують і фактично все переводять на оплату, треба чесно сказати, це позбавлення українців права отримувати медичну допомогу. Це фактично скасування 43 статті Конституції, яка передбачає право на медичну допомогу. Тому ми не підтримуємо цю так звану медичну реформу. Те саме реформи пропонують пенсійну і земельну владу. Дерибан землі, підвищення пенсійного віку. Медична реформа повинна переслідувати одну мету – це доступні послуги і якісні послуги. Що робить нинішня влада? Протягуючи так звану медичну реформу, вони позбавляють українців права на лікування. Тобто люди – пенсіонери, інваліди, ветерани, малозабезпечені, багатодітні сім'ї. Влада їм каже, ми більше не відповідаємо за ваше здоров'я. Ми більше не збираємося ні копійки тратити на ваше лікування. Якщо у вас є гроші, ідіть лікуйтесь. Якщо у вас немає грошей, лягайте, помирайте. От що пропонує влада, от яку медичну реформу вони пропонують. Шляхом фальсифікації результатів голосування. Тому альтернатива тій медичній реформі, яку пропонує влада, одна – це створення робочих місць, це відновлення власної економіки для того, щоб були гроші на медицину.
Сьогодні у нас мільйони людей прирікаються на те, щоб вони не мали можливості отримати медичну послугу, тому що в них немає грошей. Фарисеї від влади розказують, що вони за те, щоб люди отримали медичну послугу. Але при цьому забувають додати, що вони пропонують надавати ці медичні послуги за гроші. У людей нема грошей. Перед тим, як надавати їм медичні послуги за гроші, українці повинні мати роботу і зарплату, щоб у них були гроші, щоб платити за комуналку, за медицину і за все інше. Людям не дають роботи, не дають можливості заробити, але кажуть, за все плати. За європейські тарифи плати, за європейську медицину плати, за європейську освіту плати, за все на світі плати. Дайте до європейських тарифів і європейської медицини, дайте європейські зарплати і пенсії. А про це забувають. А ми пропонуємо європейські зарплати і пенсії. Наприклад, черговий законопроект, який там має сьогодні розглядатися, це про те, щоб заборонити на 2 роки продовжити термін заборони вивезення металолому з України. Щоб вітчизняні металургійні підприємства, які є хребтом, основою вітчизняної промисловості, щоб вони мали металолом, щоб його не вивозили за кордон. Влада не хоче голосувати за цей законопроект. Нехай і далі країну вирізають на металолом, вивозять за копійки металолом за кордон, а 300 тисяч українців в гірничо-металургійному комплексі хай сидять за бажанням влади без роботи. А потім цим людям, які сьогодні отримують нормальну зарплату і мають роботи, і які завтра залишаться без зарплати, без роботи, тому що з України вивезуть весь металолом, влада потім каже, йдіть в лікарню і платіть за медицину. За що їм платити? Де їм взяти гроші, щоб платити? Шахтарям, металургам, будівельникам, вчителям, лікарям, пенсіонерам, вагітним жінкам. Де взяти гроші? Крім того, що їх треба заробляти. Влада хоче забрати робочі місця в українців, перетворюючи країну на сировинний придаток і бананову республіку. І натомість пропонують всі послуги за гроші. Це не реформи. Це не реформи. Це знищення майбутнього країни. Це люди, які не дбають про майбутнє країни, які не збираються жити в цій країні, які не лікуються в Україні. Їхні діти, вони самі лікуються по закордонах. Тому їм байдуже мільйони українців, яких вони сьогодні прирікають на неможливість отримання медичної допомоги. Сьогодні також у першому читанні ухвалив законопроект щодо вступу України до НАТО. Як ви його взагалі оцінюєте і наскільки він ефективний і потрібний наразі Україні? Вступ України до НАТО – це надзвичайно важливе рішення парламенту. Це рішення було скасовано за часів Януковича. Сьогодні відновлена історична справедливість. Але хотів би наголосити, що 20 років тому між Україною і НАТО підписано хартію. За 20 років Україна давно б могла виконати всі вимоги і стати членом НАТО. І якби Україна сьогодні була членом колективної безпеки, членом НАТО, в Україні не було б війни. Але всі попередні влади зробили все для того, щоб Україна не стала членом НАТО. Україна могла отримати план дій щодо членства в НАТО на Бухарестському саміті в 2008 році. Через бездіяльність, контрпродуктивну дії тодішнього прем'єра Тимошенко нам не надали план дій щодо членства в НАТО. Тимошенко зірвала приєднання до плану дій щодо членства в НАТО. Сьогодні вона розказує, що вона за те, щоб Україна була в НАТО. Коли Росія напала на Грузію, Тимошенко, маючи 156 чоловік фракції БЮТу в парламенті, заблокували і не прийняли будь-якого рішення в 2008 році про засудження російської агресії проти Грузії. 6 депутатів із 156 у БЮТі голосували за засудження російської агресії проти Грузії у 2008 році. Я був один із цих 6 депутатів. Я пам'ятаю, як тоді на засіданні фракції Тимошенко нас критикувала і розказувала, на що ви голосуєте, нам треба із Путіним за газ домовлятися. А ви голосуєте, і він з нами не підпише угоду про газ. А потім вони підписали кабальну угоду по $500 за 1000 кубів газу. Тобто Україна могла б давно стати членом НАТО, якби не оці влади попередні за 25 років, які зробили все, щоб Україна не стала членом НАТО. Відповідальні за це всі президенти, за винятком Ющенка, який докладав зусиль до того, щоб Україна стала членом НАТО, але прем'єр Тимошенко блокувала ці зусилля. Потім Янукович блокував, ставши президентом, і будучи прем'єром блокував. Тому сьогодні ми платимо за злочинну бездіяльність Януковича, Лазаренка, Тимошенко, платимо життями українських солдат,
які сьогодні ціною свого життя захищають нашу рідну країну. Бо якби ми були членом НАТО, ніхто б не посмів би на нас напасти. Тому що НАТО – це колективна форма безпеки. Тому що якщо ворог нападає на одну із країн-членів НАТО, усі інші її захищають. От чому ми наполягаємо. Якщо ми сьогодні навіть не члени НАТО, ми добили, що парламент прийняв звернення до Конгресу Сполучених Штатів. Ми пропонуємо Сполученим Штатам на виконання Будапештського меморандуму, по якому ми здали ядерну зброю. Бездарно здали, задарма здали, цинічно, підло і зрадницьки проти майбутніх поколінь українців здали ядерну зброю. Ми сьогодні вимагаємо від Сполучених Штатів укладення прямої військової угоди поза рамками НАТО між Сполученими Штатами і Україною. Для чого нам треба ця угода? Для того, щоб відновити мир в Україні, для того, щоб припинити кровопролиття, для того, щоб припинити війну. Припинення війни, відновлення миру, припинення кровопролиття, можливо, за однієї умови, коли Україна буде сильною, коли ворог, який нападає на Україну, знатиме, що він не просто на Україну нападає, він нападає на Сполучені Штати, він нападає на всіх членів НАТО. От чому для нас важливо було членство НАТО, і ми мали б його отримати. Ми мали всі шанси його отримати. Якби не московська зозуля Тимошенко, якби не панамський офшорний корупціонер Лазаренко, якби не вигнанець Янукович і всі інші запроданці, які не усвідомлювали, що українці їх делегували на ці посади для того, щоб вони захищали країну, а не дерибанили її, як це робили Лазаренко, Тимошенко, спільники, Янукович, і як це робить сьогодні нинішня влада. Але ж Україна не може розраховувати на членство у НАТО, допоки нас триває збройний конфлікт на Донбасі. Чи не вважається вам, що це замкнене коло? Неправда. Нам розказували, що Україна не може отримати безвізовий режим, поки триває конфлікт на Донбасі. Ми його отримали. Україна отримає членство в НАТО, коли Україна сама буде до цього готова. Безпековий рівень озброєння, співвідношення із збройними силами країн-членів НАТО, рівень забезпечення і головне воля, політична воля, політичного класу і суспільства українського. От тоді Україна отримає членство в НАТО. Я абсолютно твердо переконаний, якби ми замість того, щоб розбазарювати ці 20 років, здавати національні інтереси, коли здавали ядерну зброю, коли підписувала Тимошенко і Путін газовий контракт по $500, коли Лазаренко разом із Тимошенко виводили сотні мільйонів доларів в офшори, коли Янукович зрадив країну, підписавши Харківські угоди, коли Порошенко зрадив країну, підписавши Мінські угоди. Нас Господь наказує, нам посилають таких лідерів, що нам ворогів не треба, коли в нас такі лідери. Тому ми не повинні гаяти час, ми не повинні знову наступати ні на граблі Порошенка, ні на косу Тимошенко. Ми маємо робити висновки з наших помилок, які ми зробили за 26 років незалежності, для того, щоб бути сильними, для того, щоб захищати країну, для того, щоб захистити життя кожного українця. Що для цього треба? Робота людям, зарплата достойна, відновлення миру, територіальна цілісність і єдність нашої рідної країни. Сьогодні парламент також проводив голосування за реформування парламенту, за реформування роботи Верховної Ради. Як голосувала ваша фракція і чому ви так голосували, і чи підтримуєте ви реформування парламенту? Ми підтримували законопроект про скорочення чисельності комітетів Верховної Ради. Але це імітація реформування роботи парламенту. Насправді треба глибинні, радикальні, масштабні реформи. Для того, щоб в країні був порядок, цей порядок треба наводити спочатку з влади. Тому що риба гниє з голови. Коли мене люди оберуть з Божою поміччю президентом України, перший законопроект, який я внесу до Верховної Ради, це про процедуру імпічмента президента України. Тому що будь-яка людина, яка обіймає президентську посаду, вона повинна нести відповідальність за свої дії. У нас 26 років незалежності, неможливо притягнути президента до відповідальності. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці, в нас немає закону про тимчасові слідчі комісії. Тому реальна реформа парламентаризму – це прийняття закону про процедуру імпічмента президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, про зміну виборчої системи із продажної, корупційної, мажоритарної на відкриті пропорційні партійні списки. І, безумовно, це скорочення чисельності депутатів Верховної Ради. Як мінімум до 200 чоловік. Пане Олеже, по медреформі буде переголосування?
Ні, вони не хочуть переголосовувати. Те, що зараз проголосували в парламенті, це не медична реформа. Треба говорити прямо. На виконання меморандуму з Міжнародним валютним фондом влада протягує документ, який обмежує права мільйонів українців, конституційне право на отримання медичної допомоги. Людям кажуть, вийдіть в лікарню і за все платіть. Якщо сьогодні вони давали там якісь невеличкі гроші медсестрі чи лікарю, бо в тих копійчані зарплати, завтра все це буде в 100 разів дорожче і на легальній основі, узаконено. От і вся медична реформа, щоб мільярди, які вони сьогодні розкрадають, щоб вони розкрадали їх і далі, замість того, щоб фінансувати освіту, медицину, безпекову галузь і так далі. Людей позбавляють права на медичну допомогу. Оце головна мета медичної реформи. Саме тому наша команда не підтримує цей геноцид. Ми будемо боротися для того, щоб не давати приймати антиукраїнські, антилюдські документи. Звукуватимете, так? Побачимо. Зараз будемо вирішувати, як далі діяти. Ви заявляли, що була фальсифікація голосування. Можна про це детальніше? Так, фальсифікація. 227 голосів депутатів проголосувало, карток депутатів проголосувало за медичний геноцид. Серед них прізвища Гіршфельд, Фурсін, Микитась, Вітко, Алексєєв, Фролов. 6 депутатів, їх в залі не було. Їхні картки проголосували, самих депутатів у залі не було. Ми вимагали переголосування, оскільки було неперсональне голосування всупереч Конституції, голова парламенту цього не поставив. Тому що влада зацікавлена в тому, щоб грабувати українців і щоб не використовувати гроші на медицину, на освіту, на створення робочих місць. Вони хочуть тільки грабувати людей. Ми не дамо їм цього робити. Пане Олег, а ви зараз сказали про дерибан країни за часів Януковича. Скажіть, що зараз робиться для того, щоб, наприклад, повернути енергетичні підприємства, які були приватизовані Ахметовим, і чому взагалі зараз дуже мало критики на адресу цього олігарха? Якщо хтось щось нечесно діє, має відповідати в суді. Кожен, включно з Ахметовим. Сьогодні також мають розглядати закон у другому читанні, закон про створення фонду енергоефективності. Чи буде ваша фракція підтримувати цей законопроект? Яке взагалі ваше ставлення? Так, ми підтримуємо законопроект про фонд енергоефективності, тому що коли сьогодні уряд у бюджеті цього року передбачив 60 мільярдів з гаком грошей на субсидії, це фактично консервація бідності. Тому що ці гроші все одно люди не отримають, а отримають олігархи. Гроші треба тратити не на субсидії, а на енергомодернізацію, на заміну труб, вікон, дверей, на реконструкцію котелень, на збільшення видобутку власного газу для того, щоб менше купувати дорогого імпортного. От що треба робити. І це в підсумку дасть можливість знизити радикальну вартість тарифів. Крім того, наша команда сьогодні в суді добивається зниження тарифів. Майже рік, як ми звернулись до суду про скасування рішення уряду, про встановлення ціни на газ 7 тисяч гривень за 1000 кубів. Це абсолютно несправедлива і нечесна ціна, тому що вона штучно прив'язана до імпортного паритету, так званого німецького хабу, і люди переплачують, кожен з нас переплачує за газ мінімум удвічі, бо вітчизняний газ коштує значно дешевше. Ми рахували, наші фахівці, вартість вітчизняного газу мала б бути для житлово-комунального господарства 2,5-3 тисячі гривень за 1000 кубів. Але не 7 тисяч гривень, як це сьогодні. Ми переплачуємо, тому що влада встановила несправедливу ціну. І ми звернулись до суду, щоб скасувати це рішення уряду і НКРЕКП про встановлення 7 тисяч гривень за 1000 кубів газу. Але в нас такі незалежні від здорового глузду, від закону і від справедливості суди, що вони всуперед закону, який передбачає 2 місяці на розгляд справи, уже рік її не можуть розглянути і прийняти рішення, щоб задовольнити наш позов. І саме тому через бездіяльність судів, які покривають владу, вони продовжують через тарифи грабувати українців. Ми пропонуємо чітку альтернативу. Наша команда радикальної партії, моя залізна команда, пропонує чітку альтернативу грабіжницькій політиці влади. Замість субсидій вкладати кошти в енергомодернізацію, в енергозбереження, і це дасть можливість знизити тарифи. Ми пропонуємо встановити нульову рентну плату на видобуток із нових копалин, щоб інвестор сюди приходив, вкладав свої гроші, видобував газ, і щоб ми більше отримували вітчизняного газу, а не купували імпортний газ. Ми пропонуємо масштабну енергомодернізацію країни і скасування рішення уряду на зниження ціни на газ. І дуже важливо, безумовно, це рішення Стокгольмського арбітражу.
який фактично визнав грабіжницьким, корупційним, антиукраїнським газовий контракт Тимошенко-Путіна, який вони підписали в 2009 році. По цьому газовому кабальному контракту, який підписала Тимошенко і своїм другом Путіним, ми переплатили мільярди доларів. А є ще один контракт про транзит російського газу території України. На 10 років підписаний цей договір, і впродовж 10 років його дії ми не маємо права перегляду ставок транзиту. Хіба це не грабіж серед білого дня? І це знову контракт Тимошенко-Путіна. Тимошенко 20 років грабує українців. В 96-му році з Лазаренком виводили з України гроші в офшори, і американський суд нещодавно вчергове це підтвердив. У 2009 році із Путіним пограбували українців, підписавши кабальний газовий контракт, і хоче далі їх грабувати. Як нинішня влада, так і Тимошенко. Порошенко, Тимошенко, Лазаренко – одного поля ягоди, одного олігархічного поля, удобрені корупційним навозом. От хто вони такі. Тому дуже важливо, щоб ми більше не повторювали цих помилок. Ні Порошенків, ні Тимошенків, ні Лазаренків більше ніколи до влади не можна допускати. Дякую вам. Дякую.